злочини, підприємство, про яке ми говоримо, зобов'язано і йому заборонено на відповідні, взагалі заборонено будь-кому і, зокрема, цьому підприємству, заборонено на відповідній заповідній території даного парку проведення господарської діяльності, яка може навести шкоду заповідному об'єкту та порушити екологічну рівновагу. Порушені укладених уже паркових композицій шляхом рубки, наголошую, або нових посадок, будь-яке будівництво не пов'язане з охороною парку та функціонуванням парку, будь-яке засмічення та забруднення території парку, знищення та пошкодження форм та рельєфу парку. Значить, опитані нами працівники безпосередньо вказаного підприємства, які здійснювали рубку, а це було дочірне підприємство «Парк Високий замок» ЛКП, пояснили, що вказану рубку вони робили, зрубували вони, як вони і вам пояснюють, аварійні дерева, сухостойкі так звані дерева, і що нібито вони цю рубку здійснювали на підставі акту обстеження, і такий акт дійсно передбачений чинним законодавством, відповідною постановою Кабінету міністрів, але вказаний акт був складений ще 5 жовтня 2012 року. Згідно вказаного акту, який проводився за участю контролюючих органів і екологічної інспекції у Львівській області, вирубці дійсно в парку Смоківський підлягали 64 сухостойких дерева. Причому в вказаному акті не зазначено, де саме підлягала вирубка. Тобто ну, допускаємо, що можливо ті дерева були, ми зараз з'ясовуємо, тобто на всій території парку, а він складає 36 гектарів. А не зокрема на якісь конкретні обмежені ділянці. Тобто це виглядає так само, ну, досить дивно. Вказаний акт був складений давно, в 2012 році. І як виявилось, рубка, ну, фактично рубка була суцільна, тому що земельна ділянка, ви самі там були, я думаю, це зафіксовано в засобах масової інформації, земельна ділянка є вироблена суцільно. Значить, в межах вказаної перевірки нам було призначено перевірку Державної екологічної інспекції Львівської області. На даний час ця перевірка на завершенні. За результатами перевірки виявлено, що на вказаній земельній ділянці на території об'єкту природозаповідного фонду парку Смоківський безпідставно проведено суцільну рубку 148 сироростущих дерева, не сухих, а сироростущих дерева, що є грубим порушенням чинного природоохоронного законодавства, законодавства про охорону довкілля. Вказану рубку здійснювали за контролем безпосередньою вказівкою директора дочірного підприємства ЛКП «Парк Високий замок» ЛКП «Зелений Львів». Здійснювалася ця рубка, і це підтверджують і мешканці, і самі працівники, безпосередньо працівниками вказаного ЛКП. Встановлена шкода, завдана в грошовому, скажімо, еквіваленті, це на даний час понад 50 тисяч гривень. Крім того, істотна шкода, як розумієте, в даному випадку оцінюється самим фактом завдання і знищення частини парку, парку пам'ятки садового паркового мистецтва. 11 квітня 2014 року, тобто сьогодні, відомості про вчинення злочину службовими особами та працівниками вказаного підприємства за фактом вчинення злочину передбачено, за фактом вчинення умисного знищення та пошкодження об'єкту природозаповідного фонду за статтею частиною 1 статті 252 Кримінального кодексу України внесені прокуратурою галузь природи міста Львова в єдиний реєстр досудових розслідувань. Розпочати досудове розслідування, яке доручене слідчому відділенню Галицького відділу міліції. Чи є питання до Сергія Володимировича в зв'язку з проведенням перевірки і прийнятим рішенням? Є питання щодо конкретних осіб. Можливо, можете сказати, які конкретні особи фігурують. Тобто є керівництво, але можливо і міська рада, тобто чи є, ну, дійсно міська рада, тому що ви сказали, що всі дороги були до міської ради, тобто ЛКП, ми розуміємо, є лампою лише міської ради. Я в подальшому поясню, чому всі дороги відзвітли, але ви розумієте, що ми зараз утримуємося від конкретних прізвищ, тому що всі ці події будуть предметом детального розслідування кримінального провадження. В ході кримінального провадження ми встановимо, чи є вина діях конкретних осіб, і яких конкретних осіб.